Друзі, всім привіт! Таке передислов'я собі хотілося б сказати про цю поїздку. Я ще, до речі, відео не робив, зараз тільки сідаю робити, що поїздка далася не дуже легко, незважаючи на те, що машини деякі були навіть заброньовані. Приїжджаємо к машині, нібито, да, все просто, купив, сів, поїхав. Друзі, добре, не буду вас затримувати, всім приємного перегляду, хай щастить, бережіть себе. Дякую за ваші лайки. Я дивлюся, людей дивиться багато, а лайки жадничайте. Друзі, це труд, повірте. Зараз я буду не один день це робити. Дякую. Так, добрий ранок. Ми знов в дорогу. Цей раз будуть грузові машини. Не одна і може бути одна легкова. Так що сам не знаю, що буде, але зараз ми йдемо во Вроцлав з Катовіц. Дивитись два мана. Два. Добрий ранок. Як тобі на гібриді після Прада? Нормально. Економія рулить, так? Так, що ми приїхали ману дивитися. Так ти мені цю машину хотів предложити, так? Ну. Саня, відкрий там з другого боку. Ага. Звісно. Їх много обманок в манах. Ні. А де регулятор? А, є, так. Да. Спальника нема, бачиш одного? Ну, вони... О, кондиціонер стояв ночний, бачиш? Він середній. Там є розпечатка побольше. Ролики вже свистять, блядь. Ну, стан такий непоганий, я тобі хочу сказати. А скільки пробігає? 950. А це розпечатка помилки, так? Так. Непогане состояние. Какое? Честно. Неплохое. Ну мы выбирали, старались. Состояние хорошее. У него комплектация хорошая. Ну даже стояночный кондёр. Ну да, стояночный кондёр, мониторчик. У него работает этот активный же круиз, все работает. Работает, да? Да, мы его гнали из Германии 800 километров. Да, станет погано. Он возил, походу, вот этот прицеп тягал в последнее время. Вот такой надо греть. Да. Так, 16 мотогодин, 326 тысяч солярий спалило и 955 пробегов. Так, все, я выключаю. Так, и у нас два ключа. Это капец, состояние машины просто, я не знаю, что она, пенопласт возила, відрізняється. Скільки тут пробігу, Саша? 750. Чувствуєте разницю, да? 700 і 900. Сразу різниця відчувається. Ох ти, блін. Страшно. Ладно, хто не рискує. Да, состояние цієї машини, звісно. Без гидравлики машинка. Так. Тоже один спальник. А стан приблизно, я би сказав, навіть саме цікаве, що у того стан нібито краще. Як від водія залежить, це просто нереально, як залежить. Але бачите, тут ручка менш затерта. Оце 700 пробіг. Зараз тут подивимося.
дивимося мотогодини. Вибачаюсь. 9672 мотогодини і 750 тисяч пробігу. 164 тисячі спалило соляри. Так, ну що, друзі, кому цікава така машинка, можу зробити. Ага, нема тут холодильника. Нема кондиціонера, нема холодильника. Ось. І пробігу менше. Ну що сказати, класні машинки, реально класні. Ситуація. Ну да, це щось пробіто прямо, слухай, ну реально. Я вперше таку побачив. Да. Така не... А тут резина слабенькая. Да. А тут чуєш, а в тому нема такого, да? Ні, там все ідеально якраз. Ну, це треба колесила, в основному не процентів. У того 80. Того, да, того... Тут тюг пройшов 3 місяці назад. Ага, тут я понял. Тюг, то есть... Ні, для статистики хай буде. Тут було, взагалі нема. Что ты говоришь, Саш? Тут тоже 2 турбины. Укласть можно мотора и на 500. Так что это еще не факт. Кажут, там миллион. Я видел, на 1 200 000 не дымила машина. Целенький, абсолютно целенький. Все, давай. Давай. Ми подивилися дві машинці. Можливо, одна буде в Україні на продажу, а зараз їдемо в Німеччину за тим червоним, який зарезервували. Так що, поїхали далі. Я ночував в гораздо худших
умовах, да. Це все-таки на настрій якось впливає теж, знаєш, коли. Правда, да там все є. Там, правда, етаж високий. Але для спорту, для розмінки, так як цілий день сиділи, то дуже. А магазин робить зараз десь тут щось, ні? Ну, треба в Гуглі дивитися. Неділя, хлопці, думаю, що ні. Реально тепло. То аж на чердак, ні? Да. А вон же ж ролики там снимали. Хлопці. Ролик один. Ну, покажу потім. Ось такий отель, високо, але зато уютно. Ну. Цукерочки поклали. О, хлопці, дивіться, водичка є. Ну, я ж думаю, що вона... А ні, хлопці, дивіться. Кока-кола 0,33, 2,80 євро. Це потім оплачує дополнительно, так? Да? Да, мінералка 2,10 євро. От, будь ласка, була криша. Люди собі зробили ще один номер на кришу. Так, ну що ж, шановні, всім скажу на добраніч. Зупинилися ми в такому чудовому місті. Дуже все чисто, тихо, красиво, фонарики, дуже культурно. Дуже мені це діло подобається. Всім хочу сказати на добраніч. Всім добрий ранок. Добрим і недобрим теж добрий. Дивіться, який вид з вікна. Хтось там є. Ох, який гарний ранок. Пальми стоять. Ви бачили? Ви бачили? Тільки переїзд закрився і подивіться зараз, як відкриється. Обратіть увагу. Дивіться. Ні, я маю вам вже... Він тільки закрився поїзд. Ви де таке бачили, що да, у нас стоїш 15-20 минут, поки потяг проповзе. А це пролетів на скорості. Да. Добрий ранок. Ви вже керуєте? З очками, як професор. Да я вже на очках. Доброго дня. Все, як попробував і все. Да, Саш, я одну на продажу вже брав. Так, друзі, хто узнає, ми біля Червоного Мана. Зараз будемо робити огляд. Що, холодильник? Вроді холодильник, так? Да? Так, пахне маном. Врожай. Качество сидень, все. Це все треба знімати, звісно. Це і жах. Да, стан відчувається, як робить гарно. Хто пам'ятає, я викладав фотографії цієї машини. Одна вже продана, а ця, чи здається, ця продана. Це клона, наверное, зараз узнаємо. А? Клона це продається. Я не знаю. Ну, да, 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 продається. Так, шановні, ще один ман в продажі скоро буде, але поки що чекають документи.
коли прийдуть. В принципі, фактично, бачите, тут нема цих закльопок. А тут нема вже те ж саме, але навіть мені щось це і більше подобається. Він чистіше. Він не зашматує. Ну там менше затяпта, бачите, більше. Нічого. Це ерунда, але взагалі. Ні, ну вони реально одинакові. Бачиш. А, 640. 10710, 684 пробігу і 229 тисяч солярів спалила вона. Отого теж так випало. Отого білого припіло. Да. Цікаво, як він це все робив. Та машинка чувствується збита, бля. Але бачиш, які оці слабкі місця, ці ручки, блін. Це, сука, оношники є, бля. Таке... Ну, візьміш, блядь, цим хлястиком його стіни, блядь. Ні, так зробити треба нормально, Сань, зразу, нормальну ручку. Як можна було таку ручку робити, скажи? Це мелоч, але ж... Так, ну що? Так, друзі, тут ще ось така бочка стоїть, кому цікаво. На продаж. Для комбікорму, я так зрозумів. Так що кому цікаво, буде інформація сьогодні про неї. Ось така бочка. Схоже на ти. І ось такий кадик продається за 13 тисяч євро. Я так розумію, це Максі База. Длінний кадик, як то кажуть. І хочуть за нього 13 тисяч євро. Резина, ну, можна сказати, немає. Або це такий профіль. Ні, дуже вже мало. Ось такий кадик. Кому цікаво, є можливість його придбати. Ну і ось такий манчик буде в продажу. Ще раз покажу його. Не пам'ятаю, знімав, не знімав. Стан такий, як ми беремо. Тут резина трошки краще. Зараз ми перевіримо цей кадик. Так. 149, 127, 114, 112, 124, так, стоечка 145, 129, можливо, на ISCO 130. Так, двері 130, 130, 120, 140, 200. Був подкрас арочки, але без шпакльовки, 150. Теж був підкрас, 170, 190, без шпакльовки. Так, двір задня, рідна, 101, 114, 116. 120, 166. Так, ця сторона теж є підкрас, без шпакльовки 200, 200, 200. Ліва сторона 200, 230,
212, 210, 212. Так, водійська дверь 140, 150. Крило ліве 140, 150, 110. Ну, є невеликі підкраси без шпакльовки. Да, щось тут були малярні варіанти десь, але без шпакльовки. Так, ну що, друзі, все просто. Ми подивилися, чекаємо документи. Зараз їдемо дивитися Volvo. Дві години їхати. Біля Гамбургу. Volvo, вони дорогі, ці Volvo. Але зараз ми побачимо, чи дійсно вони варті того, що за них хочуть. Ну, я маю на увазі стан і все таке. Ну що, поїхали, поїхали з нами.